Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Але не тільки мир – це відсутність Москви, також і свобода – це відсутність Москви. Москва знову подала мене у загальноросійський розшук і у міжнародний розшук. І це, в принципі, звична для мене справа. І я би уже почав навіть пишатися цим, якщо співвітчизники не цінять мій вклад в перемогу, тому що невдячні потвори кругом, то принаймні московити відмічають мої величезні заслуги перед вітчизною і перед світом. Але потім я згадав, скількох людей вони подали в розшук останнім часом, і тих, навіть тих людей, з якими я не хотів би бути в одній компанії, і, скажімо, став трошки менше пишатися з собою. Моя самооцінка трошки підупала. Сподіваюся, що ви мені допоможете надолужити цю саму самооцінку, що ви будете цінувати мене більше, ніж ціную себе я. Коротше кажучи, зараз я вам розказав, наскільки я скромна людина. І зараз скажу ще кілька важливих речей. До речі, якщо вони хочуть знайти мене, то я ні від кого не ховаюся. От я поруч з цим деревом. Я сподіваюся, що вони його зараз зафіксували, показую вам його в усіх подробицях. Можете біля нього мене знайти кожного четверга, я тут буваю, і кожної п'ятниці. У них там є цікава форма, повторна, вона повторно мене подали в розшук. Насправді не повторно, а почетверно, тому що це, здається, вже четвертий загальноросійський міжнародний розшук, в якому я перебуваю. Перший раз вони мене подали в розшук в 2000, дай Бог пам'яті, 5-му році. Це ще по старих чеченських справах і по рішенню Грозненської прокуратури, але розшук мало здійснювати ФСБ, і, мабуть, здійснює по сьогоднішній день це саме ФСБ, але я вирішив не попадатися тоді, тому що Грозненська тюрма є неприємна, вона має не дуже добру репутацію. Я подумав, ніж сидіти в Грозненській тюрмі, краще я буду сидіти в Ютубі. Вдруге, вони порушили на мене кримінальну справу по заяві мого приятеля Дугіна. Він, як московський інтелігент, звісно, на всіх своїх знайомих пише заяви в ФСБ. Він чомусь подумав, що наші хлопці за моїм завданням підпалили його штаб в Москві. Там справді він щось трошки димів, цей штаб, але, звісно, моє крето ніколи ні до чого не мати стосунку. Потім щось там було іще, потім в 2014 році мене засудив до якоїсь там кількості великої років Сімферопольський суд і навіть надіслав мені листа. Уявляєте, отримую листа в 2014 році з Сімферополя, і там написано, тоді ще листи ходили, там написано, що от вони мене засудили там на якусь кількість років. Не тільки мене, правда, я тут ще кляті конкуренти, і ще й Яроша засудили, але Яроша засудили тоді на один рік, дали йому на один рік менше, ніж мені. І так само я у них там в розшуці, в цьому самому Сімферополі і у всеросійському, і міжнародному. Мене, до речі, кілька разів арештовували в там 2015-му, 17-му році, по-моєму, навіть 18-му, в міжнародних аеропортах по запитах ерефії, ну, якось вдавалося вирватися. Тепер знову подали у розшук, нібито за розпалювання чогось там, всього лише, якось навіть неприємно. Все-таки я солідна людина, і на мене подавати в розшук всього лише за розпалювання, тут у нас кожен розпалює, ну, але що я нібито, вони кажуть, що закликав палити московицькі храми, так звані. Я не міг цього робити, браття і сестри, тому що я не міг собі ніколи дозволити, я християнин, палити церкви – це погано, відбирати – це інша справа. Звісно, що ми повинні вигнати звідси УПЦ ФСБ, як і всі інші структури ФСБ з України, але навіщо палити, коли це можна перепрофілювати? Я сьогодні, до речі, відвідав Луцьку семінарію УПЦ ФСБ, подивився там, перевірив, щоб там все було нормально, сказав, щоб берегли майно, тому що воно незабаром перейде в ПЦУ. Ми про це попіклуємося, поспілкувався з семінарістами, сказав, що у них є ще трошечки час перебігти на іншу сторону чи записатися в атеїсти, тому що ясно, що в християнство не можна перейти від чистого сатанізму просто так.
Це має бути проміжні якісь етапи. От ти був сатаністом, потім ти став атеїстом, це покращило ситуацію, тобто припинив бути огідним лицеміром. Потім ти перейшов в буддізм, а вже з буддізма в ПЦУ після належного покаяння. Тому що навіть семінаріст московської семінарії, я певний, може розкаятися, бо всемогутній наш Господь Ісус Христос, і стати справжнім християнином, але, звісно, тут йому доведеться попрацювати, не знаю, відрізати собі мізинець, там якось піти в сильну схіму, я не знаю, отримати важке поранення на фронті, воюючи проти московитів. Тобто тут має бути серйозне покаяння, адже покаяння – це не просто сказати, я не мав рацію, вибачте, будь ласка. Покаяння – це спокута, це жертва. Тобто вони мають пожертвувати чимось, правою ногою, наприклад. Я попросив чудових луцьких хлопців, з якими познайомився, вони комбатанти, ті, що воюють, ті, що зараз там перебувають між боями, і просто дуже хороший актив все-таки сходити туди, в цю семінарію, переписати майно, для того, щоб вони там нічого не покрали, ці московські семінарісти і ці попи, які їх там мучують і схиляють до нетрадиційних сексуальних стосунків, бо все воно знадобиться. Коротше кажучи, позаяк я тепер в розшуці в Москві, не зможу відвідати ближчим часом Кострому. На жаль, я хотів там побувати і ще подивитися, якою вона є до того, як українські збройні сили здійснять там всі необхідні руйнування і покращення, які там будуть. Ми з вами вже ніколи не побачимо Росіюшки такою, як вона була, тому що там буде все в руїнах і, власне кажучи, вовки будуть бродити по тих місцях, де раніше були вулиці і торгівельні центри. Ну, вони і не краще, тому що Росія має стати великим мисливським угіддям для нас. І там не потрібно навіть після настання справедливості, після того, як там будуть панувати і контролювати нафтовидобутки і ракетні шахти українські спецназівці, бійці головного управління розвідки, братство, само собою, яке належить до центра Тимура головного управління розвідки, там буде все одно, там не потрібно допускати ніякого промислового і соціального функціонування, там мають бути великі мисливські угіддя, там можна буде полювати. Але, браття, незважаючи на те, що за мною бігає зараз ФСБ уже вчетверте, ви, будь ласка, не забувайте, що тим не менше у нас все функціонує, батальйон «Братство» функціонує, здійснює рекрутинг, і значно краще іти не по мобілізації, а на контракт з головним управлінням розвідки, і це можна зробити через братство в тому випадку, якщо ви щирий християнин і не боїтеся війни. До речі, Лубінець – це повноважений по правах людини, який насправді це повноважений по правах гомосексуалістів, він приймається переважно цими людьми, так би мовити. А, скажімо, ніколи я не пам'ятаю випадку, щоб він захищав комбатантів, добровольців, наприклад, чи якихось достойних людей. І він заявив, розумієте, вони зараз піаряться всі на темі мобілізації. Він каже, що має бути мотивація, а не примус. Я теж за те, щоб по 20 тисяч доларів платити мотивованим людям, які йдуть в Збройні Сили, укладають контракти. І за те, щоб категорично збільшити зарплатні військовослужбовцям, так і амінь, це абсолютно потрібно робити, і ми маємо цього добиватися, і потрошку намагаємося добиватися цього. Але компетентні люди, наприклад, в Європі, вважають, що цього категорично недостатньо. Наприклад, міністр оборони Німеччини зараз закликає відновити призов у Німеччині. Німеччина перейшла в 2011 році на контрактну основу формування Бундесверу. І він каже, що ні, цього недостатньо, потрібен загальний призов. Що таке загальний призов? Це, власне кажучи, мобілізація в мирний час. Ти хочеш, не хочеш, ти йдеш, він каже, не тільки чоловіків, навіть жінок треба до загального призову. Він каже, що в Німеччині в мирний час потрібен загальний призов. Всі мають бути в Збройних силах, всі мають це діло пройти. У нас часи війни катастрофічна нехватка людей. І тут нам кажуть, що можна обійтися виключно мотивацією. Що ж це за мотивація така має бути? Мотивовані люди пішли воювати
безкоштовно в самі перші дні повномасштабного вторгнення. Купа людей пішла на фронт, не запитуючи, скільки їм заплатять, чи заплатять взагалі. Вони питали тільки одне, де взяти зброю. А всі інші, ті, хто не добровольці, вони мають підлягати мобілізації. Я, браті і сестри, закликаю вас мобілізуватися. Не тому, що я вас не люблю, навпаки, я вас дуже люблю. Я люблю навіть ухилянців і навіть тих людей, яким дуже не хочеться. Я закликаю вас мобілізуватися для того, щоб ви мали повноту життя. Адже в життя ми на цей світ закинули для того, щоб пережити велику пригоду. Ми всі смертні, і тому немає сенсу уникати смерті взагалі. Це в принципі, це принципово, на жаль, неможливо для людини. Натомість ми отримаємо життя вічне. Отут пострілюють, між чим, я не знаю, чи вам чутно. Але боятися смерті – це насправді боятися життя. Тому що, намагаючи зберегти себе за всяку ціну, ми уникаємо випробовувань і пригод. А це найкраще, що може бути з людьми. Ті люди, які зараз на фронті, вони живуть повноцінно. Проаналізуйте все своє життя, яке у вас було до цього. А що там такого було, власне кажучи? Ну, ви випили горілки, ну, ви з'їли кілька разів якогось м'яса. Це все для чого ви прийшли в цей світ? Ні, ви прийшли в цей світ для того, щоб ризикнути. Ви прийшли в цей світ для того, щоб віддати себе вищим ідеалам, служінню високій істині. І тільки ті люди, які зараз на фронті або всіма силами допомагають фронту або здійснюють завдання, реалізують завдання, скажімо, головного управління розвідки чи департаменту контррозвідки СБУ, тільки ці люди живуть повноцінно. Тобто, позаяк я хочу, щоб ви були повноцінними людьми, щоб ви пережили велику пригоду, щоб ви прожили своє життя немарно. Позаяк я хочу, щоб ваші онуки пишалися вами. Тому я і хочу, щоб ви були мобілізовані на фронт. І я кажу зі знанням справи. Я скажу, що перший свій постріл ворога я зробив в 92-му році. Останній свій постріл ворога, може не останній, але от, скажімо, останній за цим часом, я зробив в 2022 році на Київщині. І між цими двома пострілами у мене було багато пострілів на різних ділянках бойових дій. І скажу вам, найкраще я жив саме в ці моменти бою або поблизу бою. От все інше це було не так драйвово і не так цікаво. І навіть нині, займаючись переважно драматургією і допомогою батальйону братства, я вам скажу, що на війні цікавіше. До речі, про драматургію. Не забувайте, що 14 числа буде гратися знову вистава «Взводний опорний пункт» в Культеатрі. Вистава за моєю п'єсою. Це своєрідна комедія, дуже цікава. Так що, якщо ви не були, то почекайтеся квитками в описі під відео. Там є посилання. А 16 квітня буде вдруге гратися, це фактично другий прем'єрний показ вистави «Штучний інтелект». Це абсурдистська комедія, абсолютно неполіткоректна, абсолютно блюзнірська, скажімо, те, що перевершує вашу уяву за драматургію. І подивіться, я вам скажу, що повноважений з прав гомосексуалістів Лубінець напише заяву не тільки на автора п'єси, тобто на мене, не тільки на режисера і на акторів, а я думаю, на всіх глядачів цієї комедії він теж напише заяву в мусарню. Тепер два моменти, які я хочу, щоб ви для себе відмітили, так би мовити, занотували собі в розумі. Зараз університет БАТА в Великій Британії здійснив тестування канабідіолу і опублікував ці тестування, і він заявив, що згідно цих тестувань і досліджень, це наукові дослідження, канабідіол допомагає від хронічних болей не краще, ніж плацебо, тобто порожні таблетки. Фактично ніяк не допомагає. Ви пам'ятаєте, нам тут говорили про медичний канабіс і, власне, аргументували тим, як це необхідно нашим бійцям для того, щоб знімати болі, щоб без медичної наші просто ніхто тут не виживе, що це обов'язково треба робити, треба засівати поля медичною нашою. І купа експертів, знатоків розповідала нам, як це все рятує від больових симптомів і все таке інше.
От все це вони нам розповідали, все це вони висмоктували з пальця. Виявляється, нічим не допомагає. І це вже науковий факт. Тобто закон про медичний канабіс їм був потрібний для чогось, для іншого, тільки не для допомоги хворим. А швидше всього для того, щоб легально якісь структури, пов'язані з певними людьми на горі, могли легально вирощувати і торгувати анашою. І тому будьте пильні, не вірте різноманітній маячні, яку вам навішують експерти не тільки в Ютубі, а часто експерти Верховної Ради чи ті, хто обслуговують все це начальство, яке хоче нажитися, чи то на електронних лотереях, чи то на анаші, чи то на інших темах. І ще один момент, який ви маєте собі відмітити. Єрмак і Петер Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини, є така країна, яка налаштована крайньо антиукраїнськи і пропутінські, провели переговори, як сказав Єрмак, в принципі успішні, конструктивні, покращуються стосунки. В цих переговорах брали участь з українського боку ряд посадових осіб, в тому числі міністр освіти Оксен Лісовий. І з 11 пред'яв, які нам пред'являє Угорщина, це відфонарні, це солдатські пред'яви, так звані, узгодили, наші погодилися задовольнити поки що 5 пунктів, але я так розумію, що збираються задовольнити всі їхні сексуальні бажання цих самих угорців. І це дуже небезпечна річ. Бути міністр освіти Лісовий, це значить по освіті. Це вони хочуть виключити українську мову з освіти на Закарпатті для оцих самих угорців. Уже остаточно і взагалі фактично творити там, то вони вимагають від нас створення чогось такого на зразок угорської автономії на Закарпатті. По факту, навіть не об'являючи, що це автономія, але по факту це буде так, чим це закінчується, ми з вами знаємо такого роду експерименти. І те, що наші йдуть на поступки, це категорично небезпечно. Вони йдуть на поступки для того, щоб Угорщина щось там не вставляла дрючки в колеса європейській допомозі нам, не так сильно за Путіна і все таке інше. Це все облуда, вони будуть це робити. І українська сторона нещодавно пішла на суттєві поступки Угорщині і так само в царині освіти. Це ні до чого не призвело, між іншим. Вони нам подякували, і після цього почали блокувати європейську допомогу і з іще більшим натхненням працювати на Путіна. Ми маємо бути пильні, браття і сестри, тому що ці люди, багато хто на горі, на жаль, у нас не розуміє, що є нерушимі речі, є національні інтереси, і це стосується інтересів нації, землі, верніше, території і мови. Це в жодному випадку не може бути порушено. І насправді це найважливіше. Якщо ми збережемо головні національні вартості, то ми в результаті переможемо все одно. Ми не переможемо зараз, ми переможемо через рік. Не через рік, через 10 років. Не через 10 років все одно ми вистоїмо і виживемо, якщо ми будемо розплачуватися. Навіть за європейську так необхідну нам допомогу. Національними принципами ми здохнемо, скільки би патріотів вони нам не дали. Ще зараз я хочу, щоб ви послухали нашого друга і брата Горобця. Він розкаже вам те, в чому я погано орієнтуюся. Про економіку і трошки про міжнародну політику знову стріляють. Не знаю, чи чуєте ви, чи ні. Якийсь небезпечний ліс, я звідси тікаю. Розпочинаємо інформацію для вибраних. Почати я хотів би з того, щоб закінчити цю історію з Крокусом Сіті, з терактом, який був у росіян, в Росії. В принципі, вся ця динаміка, вона вже показала, що знову, як завжди, як і з Україною, з цією війною, як і з багатьма іншими проектами, Путін попав в халепу. Як він каже, його партнери західні розвели. І то, що мене сьогодні, чого я почав з цього, бо мене сьогодні питали якраз про цю історію, чим воно закінчиться для України? Та нічим воно не закінчиться для України. Команда по Кремлю звертати, потроху-потроху ще будуть вякати, то що там будуть вони там нас мстити, щось будуть розслідувати, малюка будуть ловити, не розумію як.
І, але команда дана, щоб знизити це тут і просто якось зійти, такі якби ІГІЛ, українці. Про що це свідчить? І що це, і чого це так відбулося? Як його заводили? То фактично, останні буквально 3 дні назад, коли вже остання була забита цвях в гроб цієї історії, містичної, якби, на думку, як вони цієї історії, якби антиукраїнської, які планував, наприклад, це ж саме ФСБ, це була заява американців про те, що вони попередили, що це буде в Крокус-Сіті, а перед цим, по-моєму, іранці навіть сказали, що вже навіть іранці, що вже і бобри навіть знали, що це буде, що буде теракт. Що відбулося насправді? Насправді відбулася історія, росіяни знали, що буде теракт, знали, що він готується. Я не буду в цю конспірологію, бо багатьох в мене інформації немає, але все сводиться до того, що була якби ідея в темну взяти якби цю ситуацію з ІГІЛом, з терактом, і в темну її розробити, і дати їй цей смаколик антиукраїнський, і під цю історію, я не знаю, що вони хотіли зробити, просто, може так, от, щоб показати світу, що ми жертви, що проти нас це все відбувається. І, я так розумію, цей план був затверджений Путіном, всі оці 4 таджика, яких там піймали нещасних по дорозі тут чи в Білорусію, чи в Україну, по суті, це було відволікаючий манер. Вони повинні були і показати, що це були українці, і якби туди йшли. Там я впевнений, я так думаю, що навіть оце останні арешти в Дагестані, Дмитро вам розповідав, де вони заарештували всіх таджиків, які займаються мусором. Зараз Махачкала вся в мусорі, бо нікому його забирати. І заарештовано декілька, по інформації ФСБ, декілька якихось людей, які там керували цим терактом, які повинні були розраховуватись, невідомої національності. От. Я так розумію, що на цьому все і буде стихати, невідомі ці національності, це який буде ІГІЛ, який керувався малюком, так десь приблизно. Щоб все залишилось в оцих довірливих ванюшек. В голові залишилась така ідея. А по суті, вони хотіли зробити, ніхто не очікував одного моменту. Планувалось десь там перестріляти 40-50 чоловік. І то, в принципі, їх стільки перестріляли. Бо основна маса загинула вже від угару. Тобто група, яка заходила, і група, яка керувала ФСБ, ігілівці стріляли, а ще була якась концепція підпалити. Це, щоб кінці у воду, щоб не знайти. Але підпалили, як завжди будували, як завжди не прорахували, які матеріали, як завжди не було вогнегасників, як завжди все було тяп-ляп по-російськи, як завжди ж цей крок у сіті самі ж таджики і робили. І воно чересчур загорілося. Дуже багато згоріло людей, дуже багато жертв, і дуже все пішло потім уже якось, ну, потім все пішло не по плану. І поки вони ловили цих нещасних таджиків, які повинні були піти, хоча перед цим є кадри, де там кінологи чують вистріли, уходять зі своїми собаками. Ну, це ви вже чули, не буду пересказувати цю муть конспірологічну, і не тільки конспірологічну. Тому я до чого це веду? Тут якби 2 факти. Це оце мерзотність у цієї країни, скажімо, не країни, в принципі, а мерзотність влади, яка зараз її керується, і Україною, і цими людьми. І друге, це десь недавно там була невеличка дискусія, для якої мені прийшлось там перечитати трохи Платона «Державу». І скільки вже перечитую, завжди, ну, в таких книжках завжди щось нове відкриваєш на кожній сторінці, якщо особливо повільно читаєш. І цікаво було те, як Платон описує демократію. Це де його форми правління, як він описує, які кращі, які гірші. До речі, демократія – це одна з найгірших, але допустимих форм правління. І він описує, в чому проблема демократії, до чого вона веде. Основне те, що він сказав, це те, що демократія перша вбиває культуру. Бо він, на його думку, культура, яку він не дуже там поважав взагалі, це не потрібно. Це таке дублювання сенсів, якби, по Платону. От, айдосів. І вбиває культуру, бо по-справжньому культура розвивається, коли в неї замовник аристократія, бо плебс не може замовляти великі речі, ну і показує нам ці Малевичі, ну, не тільки Малевичі, і всякі там шнітки і так далі, показує, що ну, плебс то не замовляв шнітки, звичайно, з Малевичем, але куди вона деградує. От.
І друге, чого він казав, що демократія – це дуже проблема і популізм. І він описує популіста. І популісти, оце дивно, як Платон, це 2000 з більше років, 2500 років тому, він описує фактично історію президентів Росії, ну і сусідньої, і нашої країни. От, фактично людина, яка приходить, яка дає нічим не обґрунтовані обіцянки, цей плебс голосує за неї, бо править, в принципі, демократія, влада народу плебса. Голосує, потім він не може їх, бо вони голословні, ці обіцянки. Єдиний спосіб його, це Платона слова, не мої, єдиний спосіб утриматись при владі – війна. Він повинен розпочати війну, бо тільки як полководець він може зберегти свою владу. І те, що він завжди цю війну програє. А програє він по тій причині, про чого і цей крокус. Бо коли буде така від'ємна селекція відбуватись, він завжди буде обирати навколо себе людей, професіоналів, які або будуть йому казати, що щось не те, або будуть пропонувати те, що він не може зробити, і навіть не розуміє тупо, як це робити, як у нас відбувається. І через деякий час він залишиться з людьми, які будуть просто дивитись йому в рот. Це не професіонали, які будуть зображати професіоналів, але будуть постійно вести свою гру. І от ми зараз це і бачимо. Вся ця війна, коли вони заходили в парадках через 3 дні по Києву парад, це був провал ФСБ, бо там сиділи, просто він хотів, йому кивали, зробимо. Українці готові, Медведчук підтверджує, все підтверджує, це ваш кум, все. Навколо вакуум. Путін не ідіот, але він уже старіє. І мозок вже по-іншому працює. Він не такий пластичний і звикає мозок до ситуації, коли навколо тих людей, яких він не міняє. І оце все кодло навколо нього, це от воно його підводить. Тому це якби з однієї сторони така, ну якби не дуже така картина оптимістична для них, скажімо так. А для нас, в принципі, да, бо війна це буде програшна. І програшна вона навіть із-за того, що воно закладено, цей програш, всю логіку відбудованої влади Путіну, ну, в принципі, і Сталін повинен був війну програти, якби не американці і не Захід, який його підтримав. Бо, в принципі, він же перед цим все знищив, всю еліту, яка більш-менш щось. Якби не американці, то, я думаю, зовсім уже давно б Європа була об'єднана, правда, не тим, ким потрібно. От. І от, ну, якби оце з крокусом історія. Далі починаємо про Ізраїль. Про ту ж саму війну, яка паралельно йде з нашою війною і вже починає нам шкодити. До речі, я спочатку самому казав, коли такий був у нас ентузіазм, що от іще брати ізраїльтяни з нами разом і так далі, я завжди казав, що це буде проблема. І проблема нам вилізла. Проблема з цим голосуванням, бо нас об'єднали з Ізраїлем. Зараз ні в кого немає сумнівів, там, ну, крім якихось ідіотів, там, магівців, немає сумнівів допомагати Україні, то великий сумнів допомагати Ізраїлю. 40 конгресменів від демократів не збираються голосувати ні при яких умовах за Ізраїль. Там серед республіканців теж є опозиція і тому подібне. Хоча от після, ну, це останнє, що було, це от напад, удар ізраїльтян по посольству в Сирії, і вони вбили 7 іранських генералів. Це друга фактично людина була ну, цьому в армії. І Ірану, і в Раді безпеки ООН вони не відбулось, не засудили напад на посольство Ірану. Не засудили вони із-за того, що склалась коаліція, це Франція, Британія і Штати, яка наполягає на тому, що все дуже багато чого не зрозуміло в цій історії. І, ну, звичайно, Росія виразила свій протест, подвійні стандарти, бля-бля-бля, тобто там у неї там подвійні стандарти, вибачте, що от вони в Газі когось бомблять, а в Харкові подвійних стандартів у цих тварів немає. От. І іде, якби це посол в ООН, Дмитро Полянський, сказав якомусь на цьому X Twitter. Це вже, я чесно кажучи, це вже й назва буде. Він його Twitter поміняв на X. Але всі називають X бувший Твіттер. От що, ну, сказали, зробили б назву X бувший Твіттер. І так би все йшло. X бувший Твіттер. От. І йде дискусія по тому, що яка буде відповідь Ірану. І сходяться аналітики в тому, що Іран повинен помститись. І помста, як кажуть, може бути неприємною. Що він може зробити? Він може активізувати свої проксі-сили в Лівані, Хезболу.
обстріл. Він, до речі, вже обстрілювали якісь там повстанці з Сирії, вже обстрілювали сьогодні Ізраїль, якісь міста. От. І потім друге, чого нікому не хочеться, це активізувати програму свою ядерну, до якої залишилось буквально півкроку, це йому вийти потрібно на 90% збагачення урану. А це та стадія, після якої цей уран вже стає бойовим ураном для зброї. При всьому тому, що мене дивує, це якась недолугість. От завжди це західні розвідки, які попереджають Путіна про теракти, все знають. Ну чогось вони якісь от в дика наївність. В Ірані вже давно все це є. І все це є з допомогою Росії. Зрозуміло, що може немає ще технології невідлажна, бо Іран не робить цього спеціально. Але я впевнений, що за оці шахеди з ним розрахувались тим же ураном, що бойовим ураном. І я впевнений, що вже декілька боєголовок і декілька ракет готові до старту. Просто йде якась гра, просто зараз це не потрібно. Ніхто не хоче ще розширювати цей клуб. Я так розумію, що в принципі основне, що не хоче цього Китай. Бо, як показує історія, з тим же Пакистаном, який Китай зробив ядерною, з цією ж Індією, яку зробила КГБ ядерною, бо Індіра Ганді, і вся ця кліка їхня була, оця партія Національний Конгрес, це були агенти, сама Індіра Ганді, її син, це агенти КГБ були. От. І тому зараз вся проблема в тому, що Китай не хоче цього. І, в принципі, це така виважена політика, яка свідчить про те, що, в принципі, Китай може стати одним з двох полюсів. І, в принципі, на якомусь етапі, якщо не будуть, ну, якщо, наприклад, не виберуть Трампа, бо в цій ситуації нічого не вийде, то це може бути така більш-менш якась конструктивна позиція в світовому, світовому політичному ландшафті, де, в принципі, можна буде шукати якісь шляхів і вийти на якийсь алгоритм, який не приведе до якоїсь ядерної катастрофи чи ще до якогось ідіотизму, яким зараз все просто просякло. І тут, якби те, і ми вчора з Дмитром теж от якраз спілкувалися по питанню, і от Дмитро каже, що от дивно, наскільки ізраїльтяни, наскільки Ізраїль нахабно себе веде. І багато питають, бо от ми постійно дивимося через плече, що нам скажуть наші союзники. Хоча зараз, я вам скажу, от дивіться, ми знову вдарили по НПЗ. Я не розумію цієї історії, що ми переслідуємо, і мене дуже довго це якби дратувало навіть. Але тут виявляється, і добрі люди підказали, що тут у нас теж політика ж, скажімо, теж ізраїльтяни, ну не ізраїльтяни, звичайно, у нас в політиці. Але близька, це, от, знаєте, це от нахабність по-єврейськи хуцпа. І це якщо нахабність якось в нашій славянській традиції, це не найкраща якість. От нахабна людина, то в ізраїльській, особливо в бізнес-традиції, заробляння грошей, в експансії, це якість. За це поважають. Так становяться президентами, так становяться лідерами. І, в принципі, подивіться любого відомого ізраїльтяна, крім Ісуса Христа. Звичайно, бо це зовсім інша історія, то це всі люди були, в принципі, дуже ризикові. І повертаючись до НПЗ, виявляється, ми бомбимо НПЗ, бо деякі сили, і сили недемократичної партії, в цьому заінтересовані. Заінтересовані не в тому, щоб вибити Росію, щоб Росію поставити на місце в плані, йде експансія, торгівля нафтою – це дуже великий бізнес. І Америка зараз одна з найбільших продавців нафти. Зараз під голосування по нашій допомозі стоїть питання, що республіканці будуть вимагати від адміністрації зняти заборону на експорт СПГ. Навіщо вони ввели її? Але я так розумію, ввели вони, це теж передвиборна якась історія, бо це є ринки, які контролюють, скажімо, і бізнеси, контрольовані історично республіканцями, серед яких нафта і нафтопродукти, і газ. Ну і ринки, які там контролюються демократами. Це ринки, які, наприклад, там зв'язані з тою ж зеленою енергетикою, з комп'ютером, більш такі вони технологічні, як вважається. Я так розумію, що особливо останній візит одного там республіканця, який там нарадив нам знизити вік призову і так далі,
Був намек, що ніхто не проти серед республіканців, щоб ми продовжували це робити. Не знаю, наскільки це правильно, наскільки це ізящна, я там скажу, політика, але що є, то є. Але Ізраїль і хуцпа ця ізраїльська, вона Ізраїль, коли починалось створення держави Ізраїлю, ці війни з арабами, його Америка не підтримала. Це були санкції навіть введені, все. Але оця от, знову ж ця нахабність, оце намагання ризикувати і не боїться ризикувати, вона привела до того, що є стан серед таких, ну, якби і серед людей, я так розумію, і серед політики, там таке ж ті ж самі процеси йдуть, коли визначається статус або людини, або держави, як вміння вести війну, воювати. Мало з яких держав, які вміють і можуть воювати народів. І Ізраїль так показав це, і на нього поставили. І це фактично, з воєнної точки зору, це то, що зараз схожа фраза, той авіаносець, який не тоне. От. І це насправді Ізраїль озброюється, 3,5 мільярди кожен рік американці витрачають. Ізраїль дуже інтегрована, виробництво ізраїльське зброї інтегровано з американським. Фактично немає навіть в адміністрації відділу Ізраїля, чи там у департаменту, чи управління. Все, що до Ізраїля, все через Пентагон. Немає, просто немає. Є, наприклад, саудівський відділ, є відділ китайський чи управління, а ізраїльського немає. Всі питання, якщо вони виникають в адміністрації, вирішуються через Пентагон. От. І я так розумію, що тепер таким будемо, такою країною стаємо і ми. І до цього американці ставили на поляків, на балтійські країни, але та хоробрість, з якою ми зустріли росіян, і вміння наше воювати, звичайно, всіх здивувало. Ці 2 роки ми фактично виконували роль буфера, який дав би можливість НАТО і Західу відбудовувати лінію оборони з Росією, і вони відбудовані вже практично, залишилось буквально півроку. Вже тут 300-тисячні контингенти, був 40 тисяч, вже 300 тисяч, Дмитро вам казав. В Румунії побудована база, ще більше будується, ніж Рамштайн. Швеція з Фінляндією і програма F-35 в НАТО. Тобто Захід вже готовий до війни з Росією і до переможної війни з Росією. Він не збирається воювати, але це аргумент в грі. Тобто росіяни бачать, що воювати вони вже, а дії їх на фронті з нами показали, що і воювати вони, в принципі, ніколи не могли без українців. Якби не ми, то мало що б у них там було. Тому таким авіаносцем стаємо ми. Погано чи це добре? Ну, не знаю. Жити постійно в стані якоїсь перманентної війни? Ну, можливо, але тоді нам потрібно буде розпрощатися з якимись там планами на економіку, на модернізацію економіки і все інше. Ну, тут все інше. Це надовго, і це буде матеріал до іншого ефіру. По Ірану. І аналітики зводяться до того, що, в принципі, ніякої такої відповіді не буде. Бо Іран не заінтересований зараз в якомусь ескалації конфлікту. Так що, погано чи це добре? Я вважав після оцих бомбардувань, після цієї всієї історії, що це буде для нас проблема, якщо Іран в'яжеться. Ну, якщо не в'яжеться, то це нормально. Бо проблема, якщо ця війна розгориться, то, звичайно, ми будемо на другому місці. А на фоні оцих всіх голосувань за зброю, на фоні оцієї всієї топтання на одному місці по допомозі нам, то це було погано. Ну, якщо не буде нічого, то, в принципі, ситуація залишається тією ж самою. І є надія все-таки, судячи з того, що Джонсон каже, судячи з того, яка реакція на голосування резолюції по Україні, то, в принципі, будемо надіятися, що все буде нормально. Тому наступна історія – це історія, це 75-річчя НАТО і останнє засідання НАТО і програма від нашого вікінга Столенберга, 100-мільярдна програма для України. Дмитро вам розповідав, що це пов'язано? Це пов'язано, в принципі, причин тут декілька, знову ж таки. Основна причина, хоч воно якби так не афішується, але це Трамп. Європейців дуже налякали оці приколи Трампа про те, що він дозволить Путіну робити все, що завгодно з тією країною, яка не заплатить 2% за військову безпеку. І, ну, і взагалі оці всі
історії. І тому це два місяці все це все бурлило, кипіло. І Столтенберг йде в відставку осінню. Він вирішив все ж таки модернізувати якби цю всю історію в плані якому. НАТО в конфлікті, вже третій рік іде конфлікт, виконувала якісь ролі в основному не військового характеру в конфлікті, в війні України і Росії. І Столтенберг, програма Столтенберга, 100 мільярдна, яка розрахована на 5 років, вона повинна зробити, ну якби це крок до того, що НАТО, що всі допомога, оцей Рамштайн, так називаємий такий колективний Рамштайн, який контролюється американцями, створена ця структура, створена вона під військову допомогу для України. Створена вона спеціально, якби такий колегіальний орган, не натівський. Бо завжди оці червоні ідіотські лінії, які вони виставляють чогось Путіну, то вони з першого дня бояться, щоб НАТО не ввійшло в конфлікт. Я так розумію, що ставки почав Макрон, і ставки підняті, і вже, що Путін повинен побачити, що оця програма, вона веде до того, що НАТО стає стороною конфлікту. Не Рамштайн, не колегіальна оця структура, а це буде НАТО. Для Росії, звичайно, це не дуже весело, а тим паче, що через два роки після конфлікту НАТО вже зовсім інша, а Росія теж зовсім інша. Росія, яка клянчить снаряди в Кореї, яка всі бачать, як вона воює, і НАТО, яке я вже казав, за ці два роки за допомогою, ми як завжди прикрили ціною життів українців, зараз більш-менш стає боєспособною структурою. Столтенберг виступав, дуже вдало лобіює і, в принципі, навіть шуткує, там є такий же у нас командувач, європейське командування американське очолює Крістофер Кавалі, командир США. Він же є верховним головнокомандувачем НАТО. Ну, якби гумор Столтенберга в тому, що, в принципі, і від американців, і від НАТО. І йому приходиться дискусію вести самому з собою. Він надіється, що ця все-таки дискусія буде вдалою, для допомоги нам. І вже, звичайно, як завжди в Європі, сформувались уже і коаліції по підтримці цього. Тобто все дуже, як завжди, все неоднозначно. Хто підтримує? Звичайно, Польща підтримує. Звичайно, підтримує цей 100-мільярдну програму, підтримує Балтійські країни. Франція підтримує. Але, як далі, до речі, Туреччина підтримує. Але, як завжди, є своє, не то, що своє бачення, є завжди застереження від агресивної Німеччини. І Анела Бладброк заявила, що потрібно створювати якісь довгострокові і надійні структури для України, для допомоги. Але потрібен консенсус, як завжди, потрібно розуміння фінансування. І оце питання фінансування, воно, якби, і заявив міністр закордонних справ Бельгії, що небезпечно робити, він правий, обіцянки, а потім не за це не платити. Бо вже українці, як з його слів, що ми вже, чесно говоря, перед українцями вже неудобно. Невдобно. Деякі плюс, як завжди, там Чехія теж має, вона вітає цю ініціативу, але хоче побачити все-таки практичні якісь дії, бо навіть остання ситуація з снарядами, вона показує, що є декларації більше, ніж грошей. От, іспанці теж мають якісь, звичайно, наш заклятий товариш, наш Угорщина, вона взагалі проти, що це війна не наша і так далі, і ніяких грошей Україні. Повезло, везе нам з сусідами, як завжди. От, інше, що я буквально коротко, хоча тут дуже багато інформації, але теж вона така цікава, я хочу якби під іншим кутом вам подати, це вибори з США, які, звичайно, основний фактор, який впливає на політику не тільки американську, і на наш. Фактично, що відбувається? Що проходять зараз закінчується праймеріс. Звичайно, Трамп перемагає на республіканських праймеріс, і Байден перемагає на демократичних праймеріс. Але
От останні події, особливо у Байдена, це от Коннектикуті, Рот-Айленді і Вісконсіні. Це штати, це ті штати, за допомогою яких він на останніх виборах переміг. Це такі називаються які штати, які колеблюючіся, швидко українську. Це він не переміг. І от зараз проходили оцей праймериз. Що показали? Що в цих штатах підтримка Байдена впала в порівнянні з минулими виборами. А штати, особливо Рот-Айленд і Вісконсін, і Провіденс, звичайно, це штати, де завжди демократів підтримка за рахунок чого? Що там більше людей, які мають освіту вищу, середню. Які працюють відповідних, це не реднеки, які вирощують там сахарні, працюють в полях і на автозаводах, а це люди, які зв'язані більш-менш інтелектуальною працею. І там є проблеми, які потрібно вирішувати. А до чого я все це веду? Є два кандидати, ви про них чули. Є кандидат Нікі Хейлі, яка, скажімо так, антитрамп в республіканському, серед республіканців. Але мало хто чув, що є такий же кандидат Кеннеді молодший, КФК, як його називається, от від аеропорту Кеннеді назве. Хто він такий? Це племінник, якийсь дальній племінник Кеннеді. Саме цікаве, що навіть сім'я, це відомий клан, демократичний відомий клан, американський бізнес-клан і політичному житті він відіграє значну роль. Навіть цей клан відхрестився від нього. Чим він відомий? Людина таке, це такий Трамп, але лівий Трамп. У нього теж якісь рептилоїди, ліві рептилоїди, теж якісь теорії змови, щось якийсь лівий лібертаріанство. Це повний якийсь бардак. Але людина виступає, людина в себе вкладається, і, в принципі, ніхто не почув би, що там, де і як відбувається. Але що важливо? Виявляється, зараз теж йдуть праймеріс, у нього десь 12% серед демократичної партії, 12,5%. Йому для того, щоб стати незалежним кандидатом, потрібно набрати 15%. Ніхто ніколи б не планував би рік назад, що в нього був якась буде можливість. Але є така компанія DNC. Яка це основний спонсор Трампа. Це не то, що спонсор, це компанія, яка бере участь в фінансуванні республіканської партії, ну і спонсор Трампа. Відомий на тих виборах і на цих виборах. Так виявляється, що, як ви думаєте, хто, яка компанія проплатила рекламні щити, яка компанія фінансує Кеннеді-молодшого? Оцей весь лівий бред. Цих лівих рептилоїдів, виявляється та ж сама компанія. До чого це? Бо от в цих штатах, які я перед цим казав, і в інших, питання на виборах буде 1%. І там уже є дослідження, вони там дуже великі, я не буду вас уже там втомляти цими дослідженнями, але виходить так, що в деяких штатах різниця між Трампом, якщо от 1-1 вони йдуть, і Байденом там 1-1,5%. І якщо в цих виборах буде брати участь Кеннеді, то він фактично відтягне частину оцих відсотків від Байдена. Але, щоб там руки не опускались тих, хто не любить Байдена, Трампа, то є ще й Нікі Хелі, у якої, до речі, відсотків набагато більше. Дивіться, вона вже вийшла практично із гонки, навіть із праймеріс, але вона отримала 27% в еспорті, в Коннектикуті, 22% в Грінвічі, в Мілуокі, не буду перераховувати, але від 12 до 22, навіть до 27% вона до сих пір отримує на праймеріс. Ці люди, як показують, ніколи не будуть, більшість їх частина або не йде на вибори, або не буде голосувати, це республіканці, не буде голосувати за Трампа. І от це такий маленький якийсь нюанс, але щоб ви розуміли накал і як це все ведеться, що є спонсор Трампа, фінансує республіканців. Ви самі складете пасьян. Є Хейлі, яку
фінансує. Ну, я не знаю, хто її там фінансує. У мене таких даних немає, що фінансує її хтось там з демократичних якихось спонсорів. Але теж дуже цікава інформація, хто ж її фінансує, не свої ж гроші вона в це вкладає. І дивне, найдивніше в цій ситуації, от наскільки все це маразматично консолідовано, і без от коли політика вже доходить протистояння, що воно от потрібно, от вже потрібно, щоб воно змінилося. Ситуація потрібна. Я ніколи не був фанатиком Трампа, але навіть я хочу, щоб виграв Трамп, бо це вже взривати треба оце все болото. Дивіться, любий республіканець, який буде замість Трампа, перемагає Байдена на 15%. Любий демократ, якого виставлять демократи проти Трампа, перемагає Трампа на 15%. Але чому боротьба йде між одним реднеком, оцим постійним банкротом, людина, яка випускає якісь кросівки, торгує бібліями, кросівки за 500 метрів, і Америка, і Байденом, яку, ну, при всій повазі до цієї людини, вік і, скажімо, і оточення оце обамівсько-клінтоновське, ну, ніяких перспектив там і ніякого ентузіазму в мене не визиває. Ну, і останнє – це прикол з акустичною зброєю. Виявляється, вже дійшло, тут проводили дослідження якісь шпіонські, що це росіяни. Ну, сьогодні вже американці навіть ці рушники виступили, що якось вони не бачать цього сліду, що росіяни з допомогою якоїсь пневматичної зброї там викликали нудоту, головні болі в дипломатів на Кубі. Це вони, ці рушники кажуть, що це не, ну, вони не бачать там російського сліду, хоча там Росія займалась виробництвом цієї зброї якоїсь. Ну, я так розумію, що проблема цієї мігрені – це був ром і кубинки, мабуть. Оце, мабуть, і є суперкацапська зброя проти суперросійська зброя проти американських дипломатів. Добре, дякую. У мене все.